Усе, що є найкраще у дитини, її талант, культура, доброта, від тата й мами йде, і від родини незаперечна істина свята. Друзі, з великим задоволенням запрошуємо прекрасну співучу багатодітну родину, сімейний гурт «А ми удвох» у складі Таскіри та Володимира Максюти, місто Біла Церква, Білоцерківський район Київської області. Вашій увазі пропонуємо пісню «А журавлі летять». Спасибі.